Яким би сірим не здавалося життя, та коли звідусіль лунатиме, що воно прекрасне, настане момент, що у це можна і повірити. Цю формулу добре знали парткерівники СРСР, тому часто, окрім звичайних засобів пропаганди, організовували масштабні торжества. Приводів завжди вистачало. Наприкінці 70-х, на початку 80-х минулого століття в моду війшло пафосно відзначати ювілеї радянських міст. Наприклад, у 1983-му Рівне святкувало 700-ліття. Чому саме ця дата? Чи не помилилися історики з роком? Як жителі готувалися до цієї події? Радянським громадянином маніпулювали від народження і до самої смерті. Газети, журнали, книги, дротове радіо, пам'ятники на площах та відповідні атрибути на виробництвах звідусіль людям нагадували про суспільство рівних, яке крокує у світле майбутнє. Низькі зарплати і дефіцит товарів народного вжитку пояснювали як тимчасове явище або звичайним саботажем. Однак особливо полюбляли організовувати масові дійства. Напевне, підрахували, що дешевше фінансувати конкретні акції, чим збільшити соціальні виплати громадянам всієї країни. В містах у нас було досить популярним відзначати ювілейні дати міст. І, звичайно, наше місто теж хотіло мати таке свято. Тому керівництво вирішило установити якусь точну дату. У відомих нині писемних джерелах Рівне вперше згадують як містечко, де відбувся бій польського короля Лєшка Чорного із литовськими загонами. Подію зафіксовано у рочниках 13 століття. В цих документах в хронологічному порядку коротко описували найважливіші факти. Легендарна битва під Рівнем насправді відбулася 1282-го, а не на рік пізніше, стверджує дехто з краєзнавців. Дату скоригували історики на замовлення партійців, щоб встигнути підготувати місто до ювілею. Мене запросив на бесіду тодішній перший секретар міському компартії України Едуардович Антоненко. А він поставив завдання. Дайте нам точні документи, які говорять про дату 1282 року. Можете їхати, їдьте хоч в Варшаву, хоч в Литву, хоч в Москву, але мусите знайти такі документи, які б підтверджували першу письмову згадку про наше місто Рівне. Гурій Бухало вирушив до Києва, щоб попрацювати в бібліотеці Інституту історії Академії наук Української РСР. Після тижня безуспішних пошуків доктори історичних наук Микола Котляр та Федір Шевченко порадили рівнянину звернути увагу на 12-томне видання 15-го століття польського хроніста, дипломата, географа та краєзнавця Яна Длугоша. А там йшло так, кожен том – рік. 1282 рік. Ну, цей рік, що мені потрібно, до кінця проглянув, немає. Ну, що ж робити? Залишається, це як в кінофільмі, залишається останній 12-й том. Відкриваю цей том, дивлюсь, точно є. Ровно. Що ж відомо нині про попередню дату 1282 рік, яка подорожувала різними джерелами ще від 19 століття? Підтвердження цьому дають фольклорні джерела, які раніше не використовувалися. Людина, яка розуміє природу фольклорного джерела, знає, що не може на голому місці виникнути поєднання таких фактів, як назва міста Рівне, бою Лєшка Чорного з литовцями і річки Устя. Разом із тим, зі слів Ігоря Солоненка, даний переказ опублікований на початку 20-го століття. Однак в історичних пам'ятках Польщі, виданні, що з'явилося у 19-му столітті, містився ще один важливий документ – рочник Капітульний Краківський. Лєшкову битву знову згадують під 1283 роком.
Інших даних, інших достовірних документів немає. Я думаю, немає підстав не вірити хроністу, причому об'єктивному, якого авторитет відомий далеко за межами України, але і Європи, то це все-таки солідний документ. Оригінали рочників 13 століття так і ніхто не відшукав донині. А спеціальна експертна комісія у 1981 році винесла вердикт щодо автентичності згадки у праці Яна Длугаша. І місто отримало офіційне підтвердження дати свого народження. До ювілею готувалися чи не всі жителі Рівного. Кожне підприємство відповідало за певну територію міста, яку підтримувало у чистоті. А працівники Рівненського заводу високовольтної апаратури виготовили спеціальну сувенірну продукцію. Завдання отримали заздалегідь. Та й взагалі, про збої чи затримки на виробництві у той час не могло бути й мови, стверджують тодішні керівники. Хіба що через проблеми з постачанням сировини. Основне була поставка матеріалу, більш нічого. Це зараз ми можемо купити за гроші, що хочемо і коли хочемо. А тоді тільки планове. Ну, якщо ти отримав наряд, ти отримав матеріал. Не отримав наряд, ти можеш не отримати нічого. Тоді питання відповідальності чітко стояло. Якщо були якісь промахи, значить це промахи керівництва заводу. Керівництво заводу – це і директор, і секретар партійної організації, голова профспілкової організації. Тобто не справляєшся, значить повинен відповідати. Тобто не сам справляєшся, а не вмієш організовувати колектив на виконання якихось поставлених завдань. Художники розробили спеціальний дизайн значків та медалей, який відповідав запитам партії. Довгий час рівняни із задоволенням дарували одне одному ці сувеніри, зайвий раз нагадуючи про рідне місто. Все відповідало вимогам сучасного піар-менеджменту. До ювілею спеціально спроєктували бульвар Жовтневий або Бродвей, як нині називають це місце рівняни. Завдання виявилося не з простих, як може видатися на перший погляд. Ну, робота десь, напевно, півтора року зайняла. Ми розробляли індивідуально світильники, ми розробляли індивідуально лави, ми індивідуально розробляли навіть плити покриття. І своїм начальником майстерні Володимиром Миколаївичем Гнатенко ми навіть їздили в Каунас, де була одна із перших тоді в Союзі побудована пішохідна зона. І вивчали досвід, як вони відводять воду із таких плоских поверхностей. Це був час просто, тому за ніч такий проєкт не робиться. Більше того, проєкт переходу підземного – це розрахунки. Завдання архітектори отримали за два роки до святкування 700-річчя. Про певні затримки чи збої тут також не могло бути й мови. Дехто стверджує, скоригувати дату першої писемної згадки про Рівне довелося через реконструкцію Рівненського драмтеатру. Мовляв, негоже святкувати ювілей міста, в центрі якого був би великий будівельний майданчик. Однак проєкт відбудови театру після пожежі 1978 року був готовий уже через рік, коли про святкування 700-річчя ніхто й не згадував. З самого початку роботи планували на 4 роки. Швидше бути не могло, стверджує його керівник. Це нормальні сроки, це ж було науково підтверджено можливостями цими всіма, тому що той об'єкт дуже крупний, він насичений страшно інженерним обладнанням, страшенним був. І тому це раніше теоретично не можна було зробити. Затримок не було ніяких. Практично таке постачання було, і будівельна організація «Смушість», яка працювала, це одна з кращих будівельно-монтажних управлінь Рівненщини була в системі промбуду нашого такого. Так що Малашинський командував, це такий начальник був, що дуже відповідальний. Перших глядачів відбудований драмтеатр прийняв у вересні 1983 року. Але на сцені замість акторів виступили перші особи області та міста.
дійство мало назву «Урочисті збори», присвячені 700-річчю Рівного. Через два дні після офіційної частини відбулося грандіозне шоу. 16 вересня 1983 року 21 тисячу рівнян, які зібралися на стадіоні «Авангард», переконували, що життя радянської людини прекрасне та щасливе. Як було насправді і де проходила межа між пропагандою і дійсністю, визначити складно. Істина в іншому. Тодішніх рівнян об'єднали нові емоції. Зокрема, гордість за власне місто, почуття, якого так не вистачає нам. Тебе й зруйнує.